Сьогодні у нас проводяться урочисті заходи до Дня Національної гвардії України, до другої річниці з дня створення. Сьогодні у нас проводиться для військовослужбовців строкової служби, святковий обід для військовослужбовців, ну і для всіх останніх військовослужбовців нашої частини, на території нашої частини буде проводитися святковий концерт. Ви вписали героїчні сторінки в історію розбудови української держави своєю службою, своїми подвигами і безсмертною славою тих національних гвардійців, хто на віки війшов в історію захисників вітчизни. Ну, на мою думку, дуже багато чого помінялося, так як в країні зараз така ситуація. Багато фінансують зараз, нормально вже форму, як бачите, ну, таку гарну видали. Та й командування вже так трошки пожвище стало, і нас вимагають трохи більше. Ну, я не жалів, що я в армію пішов. Я багато чого для себе тут збагнув. Це такий своєрідний урок для життя. Стати стрій.